Угорщина отримала свій перший бразильський військово-транспортний літак Embraer KC-390, про це повідомило Угорське міністерство оборони. На церемонії передачі літака було оголошено, що країна планує отримати ще два таких літаки, один в кінці 2024 року та інший – у кінці 2025 року. Літак, який отримав бортовий номер 610, вже включено до складу транспортної авіаційної ескадрилії на авіабазі ГУАТС «Каемат». Зазначимо, що у вересні 2023 року було повідомлено, що компанія Embraer завершила збірку першого військово-транспортного літака С-390 для повітряних сил Угорщини. Літаки будуються на заводі Embraer у Бразилії. Згідно з укладеним контрактом у 2020 році, Угорщина замовила два літаки цього типу з метою покращення власних можливостей у військово-транспортних завданнях. Угорський варіант відрізняється від інших тим, що має вбудований відділ інтенсивної терапії для медичного використання. Рішення про придбання цих літаків було прийнято на підставі аналізу ринку та досліджень Міністерства оборони, яке визнало, що С-390 «Міленіум» ідеально підходить для задоволення потреб окремих компонентів угорської армії. KC-390 «Міленіум» від бразильської компанії Embraer є багатофункціональним транспортним реактивним літаком середньої дальності. Він може виконувати різноманітні завдання, включаючи пошуково-рятувальні операції, медичну евакуацію та повітряне дозаправлення. Літак оснащений двома турбовентиляторними реактивними двигунами AE5-2500 і 5 і обладнаний авіонікою Cullens Aerospace Pro Line Fusion. Максимальна вантажопідйомність літака становить 23 тонни. При максимальному завантаженні KC-390 може летіти на відстань 2540 км, а з корисним навантаженням 13,3 тонни – 4800 км. Дальність польоту KC-390 «Міленіум» становить понад 6000 км. Ціна літака складає $67 мільйонів США. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!